Вітаю! Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Засідання Ради регіонального розвитку відбудеться завтра в Хмельницькому на місці колишнього торгівельного центру «Європа», що на вулиці Геологів 7. Початок заходу орієнтовно о 12-й годині. Під час Ради регіонального розвитку розглянуть перспективний план розбудови Хмельницької області, розповідає начальник управління інформаційної діяльності та комунікації облдержадміністрації Інна Михайлова. Фактично, це буде обговорення оцих от всіх перспектив і затвердження оцього перспективного плану, який має реалізовуватись на теренах області. Це якраз от затвердження плану не на один рік, а на найближчих 3 роки. І були вибрані якраз такі об'єкти, які, я б сказала так, потребують значного фінансового вливання, і ті об'єкти, які будуть будівництво яких буде затверджено, завершено впродовж 3 років до 2021 року. Засідання Ради регіонального розвитку були проведені в усіх районах Хмельниччини. З кожного отримали пропозиції. Врахувавши їх, і був затверджений перспективний план області, каже Інна Михайлова. Планується, що участь у засіданні Ради регіонального розвитку візьме президент Петро Порошенко в рамках свого робочого візиту. Про це нам повідомив працівник облдержадміністрації, який не захотів називатись. За його словами, Петро Порошенко завтра відвідає виставку техніки на військовому аеродромі в Старокостянтинові. Завтра з 12 до 14 години буде відсутнє світло на деяких вулицях обласного центру. Електропостачання вимкнуть у зв'язку із проведенням чистки траси. Про це повідомив начальник контакт-центру «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світла не буде на вулицях Верхня та Нижня Берегова, Лісова, Липнева, Літня, Підгірна, Бандери, а також на провулках Липневий, Лісовий, Бандери та Першотравневий. Також завтра з 9 до 18 години в центрі міста буде відсутнє водопостачання у зв'язку з проведенням планових робіт. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, води не буде у будинках на вулицях Подільська, 20 та 25, Соборна, 16, Вайсера, 12/1 та Кам'янецька, 21. Невідомі, представляючись державними інспекторами рибоохоронного патруля, безпідставно перевіряють вилов рибалок. Про це розповідає начальник управління Держрибагентства області Андрій Полудняк. За його словами, невідомі вимагають гроші за риболовлю, щоб справа не дійшла до суду. При здійсненні рибоохоронних заходів на території області, то любителі рибалки, також громадяни розказували нашим патрульним, що от були такі от випадки. Люди, похожі в формі на нашу, приходили, знімали без господарські знаряддя лову, які мають право знімати тільки контролюючі органи та поліція, відповідно чинного законодавства. Також підходили до рибалок-любителів, провокували конфліктні ситуації. Ну, це так, знаєте, з їхніх слів. Ми просто вирішили попередити населення, що такі випадки можливі. За словами Андрія Полудняка, офіційних скарг до управління поки не надходило. Аби уникнути даних ситуацій, слід переконатись, що людина, яка представилась інспектором управління Держрибагентства, дійсно там працює. Державний інспектор органів рибоохорони або рибоохоронного патруля, як зараз нова назва, він підходить до порушника, представляється, каже свою посаду, фамілію, ім'я, отчество, на вимогу пред'являє посвідчення, не опускаючи його з рук, дає можливість ознайомитися з містом викладеного посвідчення та також співвідношенням фотографій, чи це дійсно його, і тоді вже починає викладати суть скоєного правопорушення або суть питання, відповідно якого він звернувся до даної особи. До Міжнародної студентської олімпіади з комп'ютерних наук готується студент Хмельницького політехнічного коледжу Костянтин Сторожук. Хлопець став переможцем аналогічної всеукраїнської олімпіади серед студентів перших-третіх курсів. Захід, на якому Костянтин виборов 2-е місце, відбувся у Львівській політехніці. В олімпіаді взяло участь 80 студентів, 20 з яких онлайн. Завдання були помірно важкі, тобто з ними можна було впоратись. Оскільки я беру участь у олімпіадах такого типу вже близько 4 років і готуюся всі ці 4 роки безперервно, то ну, я зміг їх подолати усі. Але була людина, яка зробила це швидше за мене. Учасники олімпіади мали вирішити 4 завдання різної тематики із алгоритмічного програмування за 2,5 години. Я планую посягти певне призове місце на всеукраїнській олімпіаді серед студентів, яка названа АЦМ. Вона, перший етап якої має пройти вже через місяць, і відповідно до неї я буду готуватись.
Кінотеатральну інсталяцію про життя та творчість Василя Стуса продемонструють у Хмельницькому. Спектакль «Птах душі» представлять глядачам у монотеатрі «Кут». Про це розповів його директор Володимир Смотритель. Тут розріз через свій власний театр, через своє власне відчуття і бачення ось саме цієї постелі, як Василь Стус. І моїми партнерами є документальне кіно, фрагменти з художньої кінокартини, глядач, який задіяний. І я думаю, що це буде цікаво, тому що все працюється на грані такого живого контакту. Я ще раз хотів би нагадати, що 21 березня о 18 годині монотеатр «Кут» «Птах душі». Відкритий турнір з футболу розпочався сьогодні в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1, що в обласному центрі. Про це розповідає директор школи Василь Янків. За його словами, участь беруть 10 команд. Він є підготовчим етапом до чемпіонату області з футболу. Сьогодні почали змагання серед юнаків 2007-2008 років народження, які відбуваються по схемі 8+1 на півполя. В зв'язку з тим, що хлопчики ще досить юні, на все поле їм ще зарано повністю грати. Турнір триватиме до 21 березня. Більше про змагання розповість моя колега Вікторія Зелінська. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 19:00. Побачимось!